майже половина загиблих на дорогах не користувалися ременями безпеки. Головна причина травм – непристебнутий пасок безпеки. В цій автівці загинули дві людини. Ніхто з шести потерпілих не був пристебнутий. Ось що відбувається з непристебнутим пасажиром заднього сидіння. Черепно-мозкові травми, спінальні травми. Щороку смертей було би на 600 менше. Ти сидишся ззаді і вже не думаєш, тому, що треба пристегнутися. Від сад боженьки залишиться взагалі. Пристегнуєшся, значить ти вов. Здравствуйте. Можете чуть-чуть потише? Нет, не можна. Это вам тоже не нравится, да? Ремню. Ох, так лучше. Это фокус какой-то? Не любите шансон? Хочется делать все, чтобы она выключилась.